в ефірі новини про головні події на цю годину далі на ТВА. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю! Таємні домовленості між Україною та Росією, галас довкола візиту Віктора Януковича в місто Сочі, а також його зустрічі з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним не вщухає. Кажуть, нібито очільники держав домовились про грошові кредити, а також знижку на газ для Києва. В обмін на це вимагають приєднати Україну до Митного Союзу. Натомість євромайданівці певні, єдиний вибір нашої держави – євроінтеграція. Про головні новини вчорашнього дня розкаже моя колега Аліна Мазур. Аліно, тобі слово, розповідай. Привіт, Тетяно. Без провокацій та насилля мирний Євромайдан продовжує стояти. Учора до протестувальників завітав екс-президент Грузії Міхаїл Саакашвілі. Напередодні він спільно з екс-прем'єром Молдови Владом Філатом зустрічався з одним із лідерів української опозиції Віталієм Кличком та його родиною. До того ж, європарламентарі планували поспілкуватися з Арсенієм Яценюком і провідати в лікарні мирних протестувальників, які постраждали від рук силовиків. Мы не тут не для того, чтобы требовать каких-то политических требований внутри Украины. Это не наше дело, это не дело иностранцев. Мы здесь не для того, чтобы высказать эту солидарность, проявить и высказать свою солидарность украинскому народу, той молодежи, которая хочет лучшего будущего. И, естественно, когда мы это делаем, мы думаем про будущее наших стран. Також на Євромайдані виступили гості з Білорусі, відомий своїми революційними піснями гурт «Ляпіс Трубіцько». Його соліст Сергій Міхалок побажав протестувальникам ще більшої сили відстоювати свої права та європейські ідеали. Крім того, головною новиною вчорашнього дня була таємна угода між президентами України та Росії. За словами журналіста видання «The Economist» Едварда Лукаса, очільники держав домовились про 15 мільярдів доларів кредиту, а також знижку на газ 200 доларів за 1000 кубометрів в обмін на приєднання України до Митного Союзу. Щоправда, прес-служби обох президентів цю інформацію спростували. Уже 17 грудня Янукович планує летіти до Москви, аби обговорити зняття обмежень у торгівлі з Митним Союзом. Окрім цього, на порядку денному можливе зниження ціни на газ, надання фінансової допомоги Україні, а також створення причорноморського зернового пулу. Що український президент запропонує Росії в обмін на такі преференції, на Банковій поки не пояснюють. На цьому у мене все. Колего, тобі слово. Дякую, Аліно. Це була Аліна Мазур, яка нагадала нам про таємні угоди Віктора Януковича із Кремлем. Українські експерти певні, Віктор Янукович не мав права одноосібно підписувати будь-які міждержавні угоди. Адже це суперечить Конституції України. На зустріч з керманичем Російської Федерації Янукович повинен був поїхати з урядовою делегацією. Крім того, угоду має ратифікувати Верховна Рада і схвалити Конституційний суд. І тільки після цього міжнародний договір можна вважати чинним. Отже, скоріше за все, президент нічого не підписав з Росією, але, можливо, політично домовився. Наступний час – це буде час уряду, який буде це робити. Він про це заявляє. У Москві знаходяться наші делегації. Але треба так зробити висновок, а що сталося і що буде. Мені здається, що глава держави дуже грубо зачепив складний геополітичний нерв, який є Захід. Європа перебуває в глибокому шоці і з нього вийти не може. Експерти певні, навіть якщо угода не була підписана, то усні домовленості все одно були. Про це свідчить і майбутній візит президента України до Росії. Вже 17 грудня Янукович планує летіти до Москви, аби обговорити зняття обмеження торгівлі з Митним Союзом. Окрім цього, на порядку денному можливе зниження ціни на газ, надання фінансової допомоги Україні, а також створення причорноморського зернового комітету. Що український президент запропонує Росії в обмін на преференції, Банкова поки що не пояснює. Ця правляча еліта ніколи не підпише цю угоду. Більше того, довіри для цього у європейців, як і в Заходу в цілому, вона не має і мати не буде. Отже, президент Сочі з Путіним домовився про розвертання України в Митний Союз. Це вже очевидно, але це не відповідає волі абсолютно більшості українців.
Я думаю, якщо він на такий крок піде, це просто прискорить рішення питання з його політичним майбутнім, можливо, тільки вже не політичним. Тому я кажу ще раз, я не раджу владі йти на такі кроки, бо потім буде не тільки політична відповідальність після таких кроків влади, не ставлячи до відому суспільство. Українська діаспора у 20 містах світу підтримує марш мільйона. Акція солідарності з українськими протестувальниками відбувається у багатьох містах США, Канади та Європи. Зокрема, в Сполучених Штатах акції на підтримку євреволюції відбуваються щонайменше в 10 містах. Ну от зараз на Майдані Незалежності перебуває наша колега Олена Стецюк. Вона розкаже про новинки на Майдані Незалежності. Буває наш колега Ігор Чичерин. Да, Ігоре, можете коментувати ситуацію, яка там відбувається? Акція «Марш мільйонів» людей справді достатньо багато. Ось побачите, що зали екрані цього мітингу вже закінчується. Розі Хрещатика та Прорізної. Люди стоять дуже-дуже щільно. Ось там на горі, де на жаль, поганий зв'язок, це все-таки технічні неполадки певні. Продовжуємо далі. А напередодні народного віччя міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко звернувся до громадян через сайт МВС. У зверненні він заступився за своїх підлеглих. Урядовець пообіцяв притягти до відповідальності всіх, хто погрожує працівникам правоохоронних органів. Міністр закликав, цитую, не вдаватися до таких ганебних вчинків, відрізняти правдиву інформацію. Ми будемо негайно реагувати в рамках закону на погрози працівникам правоохоронних органів, суддям та членам їх сімей. Також урядовець побачив ознаки злочину у складанні списків ворогів Євромайдану. Каже, це справа рук деяких опозиційних політиків. Їм очільник МВС також пригрозив кримінальною відповідальністю. Сьогодні у виступах політиків з'являються заклики до складання списків ворогів Євромайдану, що не виключає можливості виражені проти них або їхніх родичів погроз. У цьому переліку судді, працівники Беркуту, слідчі тощо. Подібні загрози, відповідно до чинного законодавства, вже є самостійним складом злочину. Такі дії тягнуть за собою кримінальну відповідальність. У столиці тривають не лише акції протесту, але й провладні мітинги. Прихильники чинної влади мітингують під стінами Верховної Ради. Дехто з них і досі не визначився, з якою метою вони взагалі прийшли на мітинг. Проте запевняють, що не за гроші, а за ідею. Ні, за ідею. Щоб була вільна Україна, а не... Коротше, ви поняли, не за Євросоюз. Ми все одно ж будемо разом з Євросоюзом сотрудничати, чи як воно правильно. Звісно, за євроінтеграцію, але не таким способом, як зараз. Влада повинна залишатися владою. Я проти опозиції. Холодно, говорю, одні враження. Чому сміття не збирають? Тому що мусор поки збрасується. А вітер розносить по всій площі мусор. Вам оголошували плани вже на завтрашній день. Що будете робити? Ні, ну у нас кожен день один графік. А що за ідеї в опонентів через грати біля Верховної Ради цікавляться гості з Євромайдану? Кажуть, прийшли подивитися на світ, в якому живуть інші українці. Побаченим, як зізнаються, розчаровані. Я хотів поцікавитись, як виглядає той народ, який прийшов підтримати такого президента, і як те, що він робить. Відчувається, що просто є якась сторона, яка підтримує їх. Ну, я думаю, це матеріально. Не відчувається абсолютно того духу.
Таїланд вирішуватиме долю прем'єра на референдумі. Таку пропозицію висунула сама очільниця уряду Інглак Чіннавад. Прем'єрка пообіцяла покірливо піти у відставку, якщо так вирішить її народ. Раніше таїландські парламентарі дали вотум довіри уряду Чіннавад. Втім, протистояння в країні це не розв'язало. Масові заворушення між демонстрантами і правоохоронцями тривають на вулицях Бангкока вже понад два тижні. За цей час, за даними урядовців, постраждало вже більше як 200 людей. Протестувальники на чолі з опозицією вимагають відставки уряду. Вони переконані, країною насправді керує брат прем'єрки, повалений і засуджений до ув'язнення, Таксін Чіннавад. Продовж протистояння демонстранти захопили кілька державних будівель, серед них і будинок уряду. Море квітів затоплює вулиці Йоганнесбурга довкола дому Нельсона Мандели, коли у Південно-Африканській Республіці оголосили день молитв за померлого лідера. По всій країні лунають меси за першим чорношкірим президентом, борцем за апартеїдом, лауреатом Нобелівської премії миру, який відійшов у вічність в ніч на п'ятницю у віці 95 років. Урочисту панахиду за Манделою відспівають вже післязавтра на стадіоні Совето у Йоганнесбурзі. Прощатиметься із духовним лідером із 11 по 13 грудня, а вже наступної неділі Нельсона Манделу поховають в його рідному місті Куну. На врочистій церемонії зі вшанування національного героя їдуть знаменитості з всього світу. До південноафриканської столиці Преторії також завітають одразу три американські президенти – Барак Обама, Джордж Буш та молодший Білл Клінтон. У Сполучених Штатах помянули Перл-Харбор. Вцілілі після японської атаки часів Другої світової американські ветерани зібралися разом на поминальні церемонії в Аризоні. Більшості з них нині вже за 90. Атака на Гавайську бухту 72 роки тому забрала життя більш як тисячі їхніх товаришів по зброї і ще стільки ж цивільних. Японські авіаносці вчинили ракетний обстріл по аеродромах на острові Оаху та по кораблях, що стояли на якорі в гавані Перл-Харбор. Цей напад втягнув США до світової війни. За 5-8 ранку, у час, коли цього дня в грудні 41-го японці розпочали атаку, майже 2,5 тисячі людей пошанували загиблих хвилиною мовчання. Ну і поки що це вся інформація. Наступні новини дивіться уже за годину. З вами в студії була Тетяна Будь. Залишайтесь на ТВАЄ.